чтобы сначала в кухню, а потом через 10 минут хату пошли. Ради Бога. Мы выехали с 7-го. Попадание. 7-го. Син був в Макарові, тільки що він був в лікарні, там у них штаб був. А ми в Ситники виїхали. І то він приїхав, сказав 7-го числа, що виїдьте на пару днів. Не, він виїжджайте, бо буде. Добре, що сказав, бо може він не виїхав. Це все. Повернулися чоловік 5 квітня, бо його визвали. Встановлювали сіті. А нас визвали на 18 квітня, бо я медик. Бо ми 18 квітня вже лікарню прибирали, бо дуже то понівечили лікарню. Ми плануємо відновлюватись повні кошти. На жаль, немає змоги годуватися. Трактором сьогодні. Трактор сьогодні приїхав, так. Да. То вручну валили. А то все повалено вручну. Оце погребу, це вход наче в погребу. Там по консервацію витягли, ми тільки приїхали сюди зразу. Собралися всі, бігом консервацію винесли, тоді вже. Повалили стіни. Завалили стіни, пробили вже дирку в погреб і все засипали, тому що він вже не підлягає. 30 років будувалося. Ремонти поробили, все, нічого сталося, то і все. У чоловіка будинок, батьки давно помирали, ну і ми тут з 93-го року тут проживали. Вже как би, в такому возрасті знову будуватися чи що, страшно. Ми обоє з чоловіком інваліди, він оперований з позвоночником, він фізично працювати не може вже. У мене теж онкологія і цукровий діабет, я теж як би не особий роботник. Та ну це краще, ніж привалило в хаті. Хоча я стояв на дорозі, а бабушка йшла. Знаєте, з нею Макаровська общалися так, балакали, стояли. Вона йшла з цього, що поставили у нас тут? Модульні домики. Модульні домики, ага. Вона каже, краще привалило в квартирі, ніж нам з дідом. Каже, як мені 4 чоловіка, модульний домик на 4 чоловіка, дід з бабою. Я кажу, дід буде дертись на другу полку. Да? Він каже, у туалет не може вийти. А на 51-му то і в гаражах люди живуть. Куди діватися? Кухня була з'єднана з хатою, навезли такі. На дорозі можна було сидіти, перевірити. Цікаво було. Виноградник вчора звідти.